Ну, ще раз, розкажіть мені, будь ласка, що перед нами? Перед нами купина неопалима. Та сама, з легенд. Та сама з легенди, та сама, що перший раз згадується в Біблії. От. Ще в Біблії згадується, що Ісус Христос вийшов з куща, з вогняного куща, і сам лишився цілий, і кущ лишився цілий. То оце ця купина росте в нас в Гусятинському районі, в районі Товтр, в дикому вигляді. Це унікальна рослина, в принципі, і для Тернопільщини, і для всього світу. Ще росте в Тернополі. Ну і ще росте в Тернополі зараз, то господаря пана Аліка. Давно у вас росте? Чи давно? Давно, років, я знаю, 5 і 7. Ви підрізаєте її, напевно? Тобто вона так? Ні. Вона повільно росте? От, вона така от і... Вона і в природі така є невисока. Дуже цікавий запах такий, ну, полин нагадує трошки. А це цибуля. Саме звичайна Шміт цибуля. Називається. Цікаво. На канапки. Як конюшина. Називається шніт. Цікаво. Покуштуй. Блін, дійсно цибуля. Що не бачив, що так цибуля фіолетово. Тобі вже показую. Та вже... Чесник. Та, зробіть екскурсію. Оце от чесник. Який? Вон. Де він? Отой синій... Можна туди прийти? Так, да. Шари оті. Оце... А. Ну, чесник я впізнаю. Єдине, що так фіолетово. Не бачив, щоб цвів. Красота. Вас тут, маєш чесник. У вас як в заповіднику. Ой, як аліум, він отакий от у культурі. А цей самий не цвіте алі... зараз? А? Алік, не цвіте цей, господі, як він той, що в горах? Едельвейс? Едельвейс, ні. Ну, десь, от, так само. Ну, це особисто я на Памірі привозив. Ні. Що саме? Оце. Ось. А це називається радіола розова. То, що в нас говорять золотий корінь. Цікаво, це із типу женшенєвих тих імуномодуляторів. Угу. От, а це от золотий корінь. Ну там, якщо б ви понюхали корінь, ото би на все життя запам'ятали точно. Запах. Бо такий теж специфічний. Красота. Вон і отакі от. Давай, я клубніка. А то я вам це клубніка так росте? Поки не пізно, їхати дійсно в Медобори, Он іде, подивися. А знаєте, я вам зараз покажу, вас задрочу. От. Тільки хто бачить. Ну ти то точно не бачиш, то я знаю. Наїхаю. І не бачить, і не чує. Красота. Он іде, подивися на ті анемони. Де вони? Медоборські. Ну, іди сюди. Ще. Зараз здим. Вон от його. Вон ти біленький. Оці. Да. Це теж заповідника. Анемони з заповідника. Да. Красота. Ну, у нас теж є вони. А оці червоненькі, то що, Алік, я забувся? Минутку. Красота. Я ж тобі кажу, ти зайдеш як в музей сюди. Я таке дуже гарно. Я вже забув, за чим ми прийшли. Що робимо? Я вже задав. Я то знаю, що я шукаю. От ідіть сюди, в тінь.